Шановні колеги, шановні друзі, вітаю вас. Мене звати Софія Берідзе, доктор медичних наук, професор Батумського державного університету імені Шота Руставелі. Сьогодні я маю нагоду поділитися з вами досвідом роботи в рамках відкритого багатоцентрового рандомізованого дослідження Реостат щодо ефективності, безпечності використання препарату реосорбілакту у пацієнтів з пневмонією на території Грузії. Реостат – це міжнародне багатоцентрове рандомізоване відкрите клінічне дослідження щодо ефективності та безпечності вжитку препарату реосорбілакт. Початок дослідження – 1 вересня 2017 року, закінчення дослідження – 2020 рік. Наразі проводиться етап обробки результатів. У дослідження включались пацієнти з діагнозами сепсис, перитоніт, позагоспітальна пневмонія і опікова хвороба. Це дослідження для нас було дуже важливим, і, по суті, воно включало в себе 4 дослідницькі проекти. Це було для нас дуже актуальним, і по результату багато можливостей відкрилися для нашого центру. У дослідженні Реостат брало участь 628 пацієнтів із 44 клінічних центрів із 7 країн. Країни, які приймали участь, це Україна, Молдова, Грузія, В'єтнам, Казахстан, Киргизстан і Узбекистан. В дослідженні Реостат сепсис було 180 пацієнтів, Реостат перитоніт – 180 пацієнтів, Реостат пневмонія – 150 пацієнтів і Реостат опікова хвороба – 118 пацієнтів. Основний параметр ефективності – зміна загального балу за шкалою SOFA на третю добу у порівнянні з вихідними значеннями при надходженні. Вторинні параметри ефективності – оцінка при надходженні на третій день терапії, зміна загального балу за шкалою Apache 2, SAPS 2, MODS, PSI Port і CORP65, оцінка змін біохімічних маркерів ендогенної інтоксикації, лактату і пировату у сервації крові, концентрації сечовини, креатинину, ALT, AST, лактат-дегідрогеназа, лужна фосфатаза, КФК, ГГТП. Концентрація альбумінової фракції, рівень прокальцитоніну. Оцінка імунологічних критеріїв ендогенної інтоксикації. Кількісний вміст лейкоцитів, лімфоцитів, тромбоцитів, нейтрофілів і лімфоцитів. Концентрація СРБ, циркулюючі імунні комплекси, імуноглобуліни, інтерлікіни 1 і 2 і комплемент. Новим для нас було оцінювання інтегральних показників ендогенної інтоксикації, клінічні ознаки аденемія, апатія, слабкість поручня пам'яті, сну, дратливість, анорексія, оцінка параметрів ЕКГ, показники центральної гемодинаміки, оцінка свідомості на основі шкали коми Глазго. Ми і раніше користувалися цими показниками, однак окремо в інтегральному плані ми раніше для пацієнтів такого не робили. Дослідження Реостат пневмонія взяло участь 150 пацієнтів із 12 клінічних центрів із 6 країн. Країни-учасниці – Україна, Молдова, Грузія, Казахстан, Узбекистан і В'єтнам. В дослідженні Реостат пневмонії було 150 пацієнтів, чоловіки складали 62%, середній вік 41,3, супутні захворювання 33%, гіпертензія 12%, інші супутні прояви – 21%. Дослідження Реостат пневмонії, критерії включення. Тут не все було для нас зрозуміло, вірніше, було зрозуміло, але не так просто все це було зробити. Що було новим для нас – це показник за шкалою SOFA 2 бали та більше.
До цього за грузинськими рекомендаціями і протоколами це не було головним критерієм госпіталізації. Отже, після того, як ми провели оцінку за шкалою SOFA і розглянули ситуацію з госпіталізованими пацієнтами, то тоді, виходячи з показників шкали SOFA, було вже зрозуміло, чи пацієнта слід залишати вдома, чи його слід все ж таки госпіталізувати. В дослідження входили госпіталізовані дорослі пацієнти обидвох статей з верифікованим діагнозом позагоспітальна пневмонія з призначенням від початку антибактеріальної терапії не більше 48 годин. Критерії включення – чоловіки і жінки у віці від 18 до 60 років включно, позагоспітальна пневмонія по призначенні від початку антибактеріальної терапії не більше 48 годин. Клас ризику пневмонії за індексом PSI-PORT не менш ніж 4. Це для нас також було непросто, до речі. Власноруч підписана згода пацієнтам на участь у дослідженні. Вихідне значення за шкалою SOFA 2 бали і вище. Малооб'ємна інфузійна терапія реосорбілактом в обсязі 200-400 мл на добу призводить до підвищення ОЦК і зменшення загального обсягу інфузії, необхідної для досягнення терапевтичного ефекту без ризику гіпергідратації і перевантаження рідиною, що особливо важливо для пацієнтів. Гіпергідратація подеку добуває у пацієнтів, тому що це дорослі пацієнти, в них буває цукровий діабет, артеріальна гіпертензія і серцева недостатність. Особливо важливо запобігати цьому явищу у пацієнтів у критичному стані. Лактат у складі реосорбілакту, який є екзогенним, як ви знаєте, не впливає на рівень ендогенного лактату, що доводить високий профіль безпечності вжитку розчину у пацієнтів з пневмонією. Реостат пневмонія – попередні результати. В комплексі інтенсивної терапії введення реосорбілакту сприяло зниженню гіпертермії, ЧСС і рівня лейкоцитів як проявів ендогенної інтоксикації. Відзначалася тенденція щодо зниження гіпертермії, показнику ЧСС, а також вивчався триденний відрізок часу, і ми бачимо, що лейкоцити також знижувалися на два індикатори. Дослідження реостат пневмонії дало ще такі попередні результати. У дослідженні не було виявлено набрикологенів, що для нас було дуже позитивним моментом, оскільки при проведенні інфузії пацієнтам інфузія зазвичай в режимі ресуситації включає кристалоїди. І у пацієнтів похилого віку визначалися небажані прояви через серцеву недостатність. Якщо ми розглянемо показники за шкалою PSI-PORT, то там різниця між нульовим днем та третім днем була 50%. 101 було в день нульовий і 49 на третій день. Це, як ви бачите, значне покращення. Ще попередні результати свідчать про те, що вжиток реосорбілакту вже за перші 3 доби інтенсивної терапії призводив до швидкої та безпечної нормалізації показників КОС крові у пацієнтів з пневмонією. Тут ми бачимо, що на нульовий день було 0,9, а на третій день було значне покращення 1,4. Це також говорить про те, що пацієнти з немалою індикацією щодо реанімації вже на третій день мали дуже гарні результати за усіма оцінками.
Користуючись такою чудовою нагодою, я хочу також поділитися відомостями щодо статистики пневмонії в Грузії. Пневмонія, за даними 2018 року, складає таку картину. Розповсюдженість на статистичне населення складає 1189,1, а захворюваність 1186,9. За нашими даними, пневмонія стоїть на 10-му місці серед причин госпіталізації у Грузії. 20% пацієнтів із пневмонією потребують госпіталізації. Пневмонія у Грузії стоїть на 6-му місці серед причин смерті. 6% пацієнтів з пневмонією вмирають. В принципі, це ще можна обговорювати. На практиці буває як реаніматологи, інтенсивісти подекуди фіксують причину смерті, і вони це формулюють, як правило, як серцева судинна недостатність або гостра серцева судинна недостатність. Це вже така термінальна ситуація, і перша причина смерті таким чином приховується. І от я думаю, що слід ще покращувати статистику в цьому плані. Я думаю, що смертність від пневмонії на основі такого статистичного параметру буде більш ніж 6%. За нашими даними, ми, до речі, зараз над цим працюємо, а також за нашими попередніми даними, це буде 10%. Також у нас є сезонність цього явища. Ми бачимо, що більше це трапляється у зимні місяці і більше це поширено у чоловіків, ніж у жінок. Ми до цього дослідження і після нього розуміли, як краще використовувати PSI. Частіше за все, подекуди важко було визначитися з класом за PSI. І на основі цього вирішувати, чи залишити пацієнта вдома, чи госпіталізувати його. Якщо це третій клас за PSI, то виникають деякі сумніви. Але якщо це клас 4 або 5, то там однозначно слід пацієнта госпіталізувати. Але де їх розміщувати? Це також важливе питання. У Грузії не повсюди вистачає госпітальної інфраструктури належної. Тут потрібні палати, такі як у випадку з інтенсивною терапією. Спочатку, до того, як розпочали фінансувати госпіталізацію на рівні держави, пневмонія представляла собою чималу проблему. Після того, як держава почала фінансувати програми щодо гострої пневмонії, то в нас відкрилися можливості використовувати міжнародні гайдлайни і вести пацієнтів такого гатунку у стаціонарах. І ми навіть змогли визначати, кого спрямовувати в ординарну палату, а якого пацієнта слід розташувати у палаті інтенсивної терапії. Антибактеріальна терапія в нас також визначається по цих показниках. Довгоспітальний анамнез також важливий. Пацієнт потрапляє до інтенсивної терапії або до ординарної палати, і там вже визначають, як починати антибактеріальну терапію. І це може бути або монотерапія, або комплексна терапія. Як правило, неінтенсивна терапія – це стандартне лікування, передбачає вжиток моксифлоксицину і бета-лактам плюс макроліт або азитромицин.
А якщо це інтенсивна терапія, тоді використовується беталактам плюс азитромицин або фторхінолон. Звичайно, мені було дуже цікаво поділитися з вами нашими надбаннями щодо подальшої підтримуючої терапії. Можна розглядати різні варіанти лікування пневмонії. Я думаю, Грузія та, в принципі, всі пострадянські країни, вони радикально відрізняються в цьому плані. От, скажімо, раніше ми часто використовували стероїди при лікуванні пневмонії. Західна медицина намагалася робити так, щоб стероїди не використовувалися дуже часто. Так, вони дуже ефективні проти цих бактерій і інфекцій, але на загал вони мають і свої хибні прояви щодо загальної картини. Зараз, як правило, стероїди використовують у тяжких випадках, у тяжких хворих. Ну, власне, в тих, де дійсно є потреба вживати антиінфекційні медикаменти. Якщо підбивати підсумок щодо того, який доробок ми мали в нашому центрі від цього дослідження, то я хочу сказати, що я оцінюю це як дуже позитивний доробок. Звичайно, усілякі всі параметри і шкали ми знали раніше, але тепер ми говоримо про систематичну, рутинну схему їх вжитку, щоб коли в нас є пацієнт, який потрапив до стаціонару, то ми маємо нагоду провести оцінювання за шкалою SOFA і за іншими параметрами. І це дуже гарно для пацієнта і для нас. Це розширює, покращує рівень навичок лікарів. Вони тоді можуть розглядати вже не тільки параметри, які ми завжди фіксуємо, але параметри і показники за цими конкретними шкалами. Отут ми, до речі, бачимо, як ми розбираємо пацієнта. Медсестра фіксує параметри пацієнтів. І на сьогодні це стає вже такою традицією. От як тільки надходить пацієнт, то ми проводимо динамічне оцінювання, моніторинг оцих усіх параметрів. Я дякую вам дуже за цю нагоду виступити. Я думаю, що сьогоднішня пандемічна ситуація, як у вас, так і в всьому світі, і в Грузії зараз це є, воно впливає на становище. От в моєму регіоні, зокрема, серйозно зростає захворюваність через цю пандемію. Я думаю, що доволі скоро в нас буде нагода знову зустрітися. Знову буде можливість, може, і в Грузії зустрітися, щоб ви до нас приїхали, щоб конференції, зрештою, повернулися до нормального режиму, як раніше. І ми тоді будемо мати нагоду ділитися досвідом, розширювати свої знання і обмінюватись надбаннями. Дякую вам ще раз дуже.